Ну а що думають про дострокові парламентські вибори в Італії українські експерти? І якої політики очікувати від тамтешнього нового уряду? Поговоримо про це із Тарасом Симоніком, експертом-міжнародником. Пане Тарасе, вітаю вас. Добрий день. Отже, парламентські вибори в Італії. Політичні позиції конкурентів, вони різняться серед лідерів і проросійські сили в тому числі. На які ваші прогнози і головне, як це вплине на Україну? Я хочу повернутися до вашого сюжету. Журналіст дуже мудро зазначила, що невідомо, скільки буде цей новий уряд працювати. Характерно взагалі для історії Італії те, що Італія – це перша країна в Європейському Союзі, де уряди змінюються дуже часто. Наприклад, один з урядів існував всього-навсього 9 днів. І я не випадково це згадую, адже Мелоні, тобто жінка, перша жінка, яка може очолити майбутній уряд Італійської республіки, вона в доволі такій складній ситуації перебуватиме зі своїми партнерами по коаліції. Адже партнерами по коаліції будуть абсолютно проросійські партії, такі антиєвропейські. Це є Ліга, Матео Сальвіні, який неодноразово бувши навіть депутатом Європарламенту, одягав футболку з надписом з зображенням Путіна і висловлювався негативно по відношенню до України та позитивно, очевидно, в бік Кремля. Він підтримав анексію Криму, нагадаю, і він говорив те, що Україна повинна поступитися, скажімо, землями, які, ну так би мовити, належали Росії. Ну і звісно, Сільвіо Берлусконі, кавальєре Берлусконі, як його ще називають в Італії, це є друг, бізнес-партнер Путіна, який, очевидно, і неодноразово він навіть висловлювався зараз, що він готовий начебто бути посередником в переговорах, але who cares, як таке, хто дбає про це. Ну і друге, звісно, це він говорив, що Україна має теж піти на поступки, територіальні поступки, щоб Росія, ну так би мовити, задовільнила свої апетити і зупинилася війна. А Мелоні, вона ж представляє таку, скажімо, партію брати Італії, яка є проєвропейською, пронатівською, хоча з такими певними позитивними пасажами особисто від неї до Віктора Орбана. І саме тому Віктор Орбан нещодавно сказав, що він очікує другого союзника в Європейському Союзі, який буде підтримувати Угорщину. І цим союзником мала би стати Італія. Ну, зважаючи на те, що Мелоні його підтримувала, ну, так би мовити, позитивно висловлювалася щодо його політики. Чому вона так висловлювалась? Тому що сьогоднішня, фактично, можна сказати, партія братів Італії і її лідерка Мелоні, вона висловлювалася проти міграційної кризи, вона висловлювалася абсолютно на консервативних таких ідеологічних засадах. Зокрема, що дуже болюче для Італії є і таке дискусійне питання одностатевих шлюбів. Тобто вона виступає за сімейні цінності, вона виступає за більший економічний прагматизм з критикою до європейської бюрократії. Наголошую, це не є, вона не виступає проти Європейського Союзу, вона проти виходу Італії з Європейського Союзу, але вона критикує бюрократію європейську, надто таку машину, скажімо, яка важко рухається. І саме тому Мелоні є сьогодні одним з найбільших кандидатів. Ну і чому? Тому що це є нове обличчя у вищій політиці Італії. Так? Це свідчить про те, що італійці завжди прагнуть бачити нові обличчя. Так було, до прикладу, з партії «П'яти зірок», колишнього коміка Грілло. Так? Також це було, скажімо, з іншими. Італійці завжди потребують нових облич. Нових облич, в принципі, тут десь і ми подібні теж є, з Італією, я би навіть сказав. Ну, і загалом я прогнозую, що уряд буде непростий, адже Сальвіні претендуватиме, очевидно, на якусь посаду, якщо його партія буде членом коаліції. А Сальвіні вже був міністром внутрішніх справ Італії, нагадаю, раніше. А в Італії, щоб ми розуміли, міністр внутрішніх справ куди потужніший інколи за своїм функціоналом і відповідальністю, ніж прем'єр-міністр. А це дуже важливо. І саме за часів Сальвіні і його правління в Міністерстві внутрішніх справ була проведена така дуже проросійська акція з арешту Віталія Марківа. Пригадуємо, у нас гвардієць, який захищав Україну під час окупації Донбасу, який має певне коріння в Італії. Він був фактично арештований і був засуджений до 24 років ув'язнення.
Потім, коли вже в справу втрутилася Україна, так серйозно, Міністерство внутрішніх справ Арсена Авакова, СБУ, Офіс президента Зеленського, і тоді в апеляції Марківа вдалося відбити. Фактично він сьогодні є вільний, він в Україні, далі в лавах Нацгвардії, він фактично проводить, ну, воює разом з в лавах Збройних сил України. Тому Італія є непроста, і варто очікувати, що турбулентність продовжиться далі. Новий уряд буде абсолютно, я думаю, нестабільним, зважаючи на таку конфігурацію політичних сил і поглядів, я би навіть сказав. І це характерно для самої Італії, адже Італія завжди була, як то кажуть італійською мовою, il paese in bilico, тобто країна, яку завжди хитало з одного боку в інший, з одного боку в інший. Тобто це був проамериканський або проєвропейський шлях, або такий нейтральний з певним присмаком проросійськості. І це буде відбуватися. Пане Тарасе, вибачте, що я перериваю. А от з чим, на вашу думку, яка ваша версія, з чим пов'язаний цей, ну, останніх років точно постійний чи регулярний сантимент у бік Раші? А що це? Чому Італія так, ну, полюбила у лапках Росію? Ну, я би не казав, що полюбила Росію, так, я би не говорив так. Очевидно, політична криза, яка сталася в цьому році влітку з відставкою уряду Маріо Драгі, не була спричинена тільки війною в Україні і не була спричинена, як це деколи говорять, впливом російських агентів, так би мовити, в Італії. Так, вони є, але вони не є такі потужні, як часто їх малюють. Все-таки Італія – це демократична держава, і політичні процеси там доволі такі непрості. Є великий відсоток тих, наприклад, сьогодні, згідно соціологічних опитувань, більшість італійців підтримує санкції проти Росії і підтримує надання зброї Україні, що дуже важливо, і що уряд Драгі фактично реалізовував і далі реалізовує. Тому я би не говорив про таку тотальну проросійськість, але я би говорив про певні такі впливи, адже російські олігархи дуже багато грошей інвестували в Італію щодо нерухомості, купляли нерухомість, підприємства. І ось це таке тяжіння, як то кажуть, до грошей. Як то кажуть, гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють, а в італійці вони такі, як струна. Тому це в певній мірі десь дозволяло італійцям будувати оці такі партнерські стосунки. І коли я навчався в Італії, я пригадую, спілкувався з деякими бізнесменами, вони кажуть, Росія – це бездонна бочка, туди що хочеш, можеш пакувати, і ти будеш завжди в профіті. От, власне, оцей такий сентимент підприємства, заробітків, фактично profit for profit, він призвів до того, що Росія і Італія мають доволі тісні такі економічні торгівельні стосунки, і вони залишилися по сьогоднішній день. Тому я би говорив радше про якийсь економічний інтерес, а не політичну підтримку Путіна. В Італії розуміють, що Путін порушив всі немислимі правила, які були сформовані після Другої світової війни. А Італія, нагадаю, в Другій світовій війні вона була на стороні поразки, тобто вона була на стороні країни, яка програла, тобто Німеччини. І очевидно, сьогодні італійці розуміють, що надаючи зброю Україні, це є, скажімо, Європа скуповує свою вину перед Чехословаччиною в 68-му році, коли радянські танки зайшли в міста Чехословаччини. І фактично взята була під контроль ця країна. Тому Європа, зрозумівши уроки історії, вона зараз, ну, фактично, ну, намагається реабілітуватись. Тому я так це бачу. А щодо проросійськості, ну так, є, звичайно, окремі персонажі, особливо Росія активно діє через так звані російські культурні центри, які в багатьох містах Італії. Це, до речі, на замітку і нам, майбутній політиці, в побудові політики щодо Італії, потрібно діяти особливо через культурну сферу. Тому там є певні зв'язки, але я би не сказав, що вони є надто такі строкаті і загрозливі, як для самої Італії, так і, скажімо, для нас з вами. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову, дуже пізнавальна і цікава, і корисна. Це Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Дякую, гарного дня.